Розвиток міської транспортної інфраструктури чи ліквідація наслідків нещодавньої негоди. У міськраді вирішують питання капітального ремонту та реконструкції основних магістралей пересипу, а саме вулиць Чорноморського козацтва та Отамана Головатого, де проходять трамвайні маршрути міста. На черговій апаратній нараді міськради зазначили, що разом з трамвайними коліями планують капітально відремонтувати проїжджу частину, тротуари та змінити інженерні мережі. Чиновники прогнозують, що капремонт Чорноморського козацтва неминуче спричинить за собою транспортний колапс, тому всі роботи чекають. Поки що увагу приділять реконструкції дамби Хаджибейського лиману, що дозволить розширити до 4 смуг об'їзну дорогу. В Укравтодорі та службі автодоріг Одеської області вже почали проєктувати майбутнє розширення цього шляху. Але ні тендеру, ні конкретики поки що немає.